Несправедливо було б казати, що в усіх аптеках працюють тільки неосвічені дилетанти, бо є чимало фармацевтів і провізорів, які мають не тільки колосальний досвід роботи, а й професійну гідність. Наступна історія саме про таку жінку. Чому вона наважилась відверто розповісти про те, як нас обманюють в аптеках? Зараз дізнаємось. Ліки, які вам зовсім не потрібні. Збільшуйте товарообіг, треба продати більше. За завищеною ціною. Большая ціна – це не значить, що це вже дуже хороше лікарство. Та ще й прострочені. Людей хвалили їх за роботу з нілікідами. Вони можуть опинитися у вашій аптечці, якщо ви просто довіритеся фармацевту. Жоден із дистриб'юторів не приймає назад ліки. Хитрощі заробітку на нашому здоров'ї. Провізор із 35-річним досвідом розповість про найпоширеніші схеми аптекарів. Як продати дорогі й непотрібні медикаменти. Це бізнес на людській біді, на людському горі. Просто зараз будьте уважні, щоб дізнатися, в який день іти по ліки, про що питати і на які полиці дивитися, аби не залишити останні гроші в аптеці. Диплом Запорізький медичний інститут за спеціальністю фармацея. Людмила Миколаївна показує дипломи, що провели її у професію. І з захватом розповідає про колег, про роботу і, головне, покликання фармацевта. Не нашкодити форуму, допомогти виздоровіти. Однак ця історія Людмили не про шляхетність її професії. Сьогодні жінка хоче розповісти про те, про що вже не може мовчати. Що змусило жінку піти на таку відвертість та що після цієї сповіді на неї чекає в її аптеці, розкажемо згодом. А поки жінка згадує, якою була зарплата провізора 20 років тому. Та на той час це були тарифні ставки, які ми отримували. На щастя, наша зарплата не залежала від того, як ми там виконували цей план. Настільки було все чітко і організовано, і навчені так люди були. Усе почало змінюватися всередині 90-х років. Саме в ті буремні часи фармація стала не стільки медичною галузю, скільки бізнесом. Водночас почала зростати кількість охочих заробляти у цій сфері. Аптеки перейшли на самоокупність, і їх ставало все більше. Фармацевтів почали навчати не лікувати, а заробляти. Вели маркетингові договори. Ці маркетингові договори деякі аптеки умудряються заключати десятками. Заключається договір з багатьма компаніями. Ці компанії що вимагають? Обов'язкової викладки цього товару на полицях. Людмила розповідає про перший гачок, на який ми з вами потрапляємо в аптеках і залишаємо там зайві гроші. Виявляється, фармкомпанії, які виробляють чи продають медикаменти, підписують з аптеками договори. В них чітко вказані назви тих ліків, які вам порадять і продадуть перед усім. Це так звані пріоритетні препарати. Тобто, якщо ви прийдете до аптеки і попросите щось від кашлю чи від тиску, фармацевт вам одразу запропонує ті ліки, за продаж яких аптека отримує винагороду. Вони можуть бути і якісними, і ефективними, але однозначно дорожчими, ніж аналоги. Бо ж за рекламу треба платити. Це бізнес на людській біді, на людському горі. На видному для провізора місці завжди є список таких ліків, які потрібно в першу чергу запропонувати покупцю. В деяких мережах стоять програми, де підсвічуються позиції, ті, які ти продавши, отримуєш додатковий бонус. Людмила запевняє, що за продаж пріоритетних препаратів сам фармацевт ніяких доплат не отримує. А от якщо він не продасть необхідної кількості таких обов'язкових ліків, його точно оштрафують. Ось і виходить замкнене коло. Аптекар може й хоче запропонувати вам дешевший препарат, але ж розуміє, що через це йому, ймовірно, знизить зарплату. Про наступну схему, яку нам розкриває досвідчений провізор, ви навряд чи коли-небудь здогадувались. Ви точно не раз купували не цілу упаковку ліків, а половинку чи навіть третину. Наприклад, один блістер із трьох, що в пачці. А рахували чи не переплачуєте ви при цьому? Людмила теж спочатку не рахувала. Людина запитала ціну товару за упаковку. Я її назвала. 20 таблеточок коштує 58 гривень. Людина подумала, постояла і говорить: дайте мені половинку. Забиваю стрічечку в комп'ютер та говорю до людини: з вас 30 гривень. Людина на мене стоїть і довго дивиться. Я ж не зразу зрозуміла, в чому справа.
30 і 30, буде 60, ніяк на 58. Виявляється, дві половини однієї упаковки ліків обійдуться вам дорожче, ніж ціла пачка. І така схема цілком законна. А от тільки вам про таку переплату в аптеці навряд чи розкажуть. Переплачуємо за ліки не тільки тоді, коли купуємо частини упаковки, а й у певні дні тижня. Перед вихідними було попередження, що треба переоцінити, тобто завищені ціни. Понеділок ціни ставали на своє місце. У це не хочеться вірити, але так є. У вихідні чимало аптек ставлять вищі ціни, ніж у будні. Конкуренція менша, клієнтів більше. Чому б не заробити на цьому? А що ж провізори? Вони двічі на тиждень, у п'ятницю і в понеділок переклеюють цінники. Враховуючи те, що навіть найменша аптека у своєму арсеналі має близько 4000 найменувань товару, а в аптеках великих мереж їх до 10 000, тільки уявіть собі, скільки ж часу і сил потрібно на це витратити. Чисто механічно можна було пропустити якийсь цінник, не переклеїти. Але навіть така безглузда робота не найгірша порівняно з наступною схемою, жертвою якої і стала пані Людмила. Жінку змусили заплатити з власної кишені за ліки, термін придатності яких уже спливає. Провести цілу процедуру для того, щоб їх утилізувати. А вибачте, не списати за рахунок когось. Як же це? Чому провізор має платити за протерміновані ліки? Читаємо закон. Тут пишуть, що препарати, термін придатності яких сплив, утилізують спеціальні компанії. Але для цього власник аптеки чи виробник має підписати договір про утилізацію і заплатити за це. То от у чому річ. Власники аптеки просто не хочуть платити за утилізацію ліків. Звісно, простіше змусити провізора відшкодувати прострочку. Що вирішила зробити Людмила після того, як її змусили заплатити за прострочені ліки? Дізнаємось далі. На вас чекають прості поради і секрети, які допоможуть обійти усі аптечні схеми. Ми розкажемо, як довідатися, який товар у конкретній аптеці пріоритетний. Та навчимо вас, на які полиці дивитися, а з яких краще не купувати. Бо точно заплатите не лише за ліки, а й за рекламу. Отакі негласні правила і хитрощі. Пане Володимире, чи є у вас підстави сумніватися у тому, що нам розповіла наша героїня? Так, у мене є підстави сумніватися в щирості її слів. Тому що не все так погано в аптеках. Ну, а стосовно того, що цінники переклеюють до вихідних, ставлять вищі? Складно мені це коментувати. Можливо, міняється курс долара, можливо, міняється цінова кон'юнктура. Але ж ніхто не забороняє змінювати в аптеках ціни залежно від дня. Ніхто не забороняє. Ніхто не забороняє. Ну, можливо, вона в такій аптеці працювала, я не знаю. Але я таких випадків просто... Напевно, що вона каже це з власного досвіду. Я багато років також працював в аптеці, і для мене це вперше, я це чую. А чули про таке, що окремі блістери коштують дорожче, ніж ціла упаковка? Якщо порахувати чисто математично, можуть бути якісь заокруглення. Щоб не було цих махінацій, які зараз показали з цінами на ліки, держава повинна запровадити референтне ціноутворення на ліки. Це фактично державний контроль за ліками. Ну, поясніть нашим глядачам, що таке референтне ціноутворення. Референтне ціноутворення – це беруться одні й ті самі препарати. От, наприклад, препарат, який в Україні в два рази дорожче коштує, ніж у Польщі, якщо буде запроваджений референтне ціноутворення, він не може коштувати в два рази дорожче. Беруться сусідні країни, одні ті самі назви препаратів, і рахується середня ціна. І більше, ніж на 5-10% дорожче вона коштувати не може. Почула. Ми повертаємось до нашого експерименту, як журналістку під прикриттям навчали витягувати з клієнтів аптеки побільше грошей. Дивіться, щоб і самим розуміти, коли на вас хочуть заробити. Секрети під полицею аптечного бізнесу. Втюхати не за 20 гривень, а втюхати за 240. Як аптекарі продають непотрібні ліки чоловікам? Іноді милю йому, що попало, він вірить. Та якими чарівними фразами спустошують гаманці жінок? Ти розказуєш, що так, щоб людина пішла додому, взяла гроші, і прийшла тобі, що таки купила за 300. Ми покажемо вам аптечні залаштунки і навчимо, як спілкуватися з фармацевтом, щоб не витратити останні гроші на дорогі й непотрібні препарати. Дивіться. Нагадаю, я влаштувалась на роботу до аптеки, назвавшись студенткою першого курсу заочного відділення медичного університету. Я тричі наголошувала, що абсолютно не розуміюся на медикаментах і можу продати щось не те.
Але завідувачку аптеки моя необізнаність зовсім не збентежила. У неї свої критерії відбору персоналу. Головне, щоб було бажання. Сьогодні мій другий робочий день. Учора, замість показати ліки, розповісти про їх склад та побічні дії, мені дали вивчати ось цю книжечку. У ній перелік хвороб і короткий список назв препаратів, які мають допомогти. Лише декілька сторінок, і ми вже знаємо, як лікувати біль у горлі. Уже пізніше завідувачка мені пояснить, що знати всі медикаменти та від яких недуг вони допомагають, зовсім не потрібно. Чому і від кого їх ховають, дізнаємося зовсім скоро. А я беруся за роботу. Людей в залі небагато, тож поки є час, завідувачка ділиться зі мною своїм безцінним досвідом. Якими фразами чіпляти на гачок клієнта, щоб продати дорогі і не завжди потрібні йому ліки. Пояснюю, якщо не працюватиму за цими правилами, премії мені не бачити. А щоб заробити більше, треба продати більше. Ці втюхати не за 20 гривень, а втюхати за 240. А щоб його втюхати, треба знати, як його предоставити. І тут же додає, тиснути на клієнта треба обережно, аби він не втік, так нічого і не придбавши. І так це має бути не навіщо. Коли ти людину починаєш впарювати, ти напрямуєш їх впарювати. Виявляється, до чоловіків та жінок у аптеках різний підхід. Чоловікові, приміром, не треба довго розповідати про якість препарату. Він усе одно дивиться лише на ціну. Приносиш три мазі, 50 гривень, 120 гривень, так? І 180 гривень. Там не говориш, що за 180 – це виготовлення Німеччини, там за 120 гривень – це там, робить Словенія. Ну і ось є ще подешевше. То вона ще слово подешевше, вони зразу її отримують. Довіру жінок фармацевти купують розповідями про якість препарату. І тут головне – вчасно сказати, ось цей препарат дорогий, але швидко допоможе. Тобі треба казати, що ви вибачте, але якість французька і якість наша все одно вона не однакова. Тобто ти розказуєш вже так, щоб людина пішла додому, взяла гроші. І прийшла тебе, що таки купила за 300. Якщо ж ви зайшли до аптеки з ознаками застуди, для фармацевтів це справжній джекпот. Вам погано, допомога потрібна негайно, ідеальний шанс нав'язати якнайбільше дорогих і не завжди потрібних препаратів. Таким клієнтам, каже завідувачка, головне швидко і зрозуміло пояснити, що і коли приймати, аби стало легше, і лише потім озвучувати загальну суму. Якщо людина взагалі приходить, а дайте мені щось від простуди, все, то тут фантазія, польот фантазії, так? То так працюю я. Прийшла і говорю, так, постачає гарячі вам зніме симптоми, даю вам 4 пакетика, це противовіруску таблеточку сьогодні-завтра через один день, так? А це міфіка буде, якщо при температурі, і вітамін С для повищення імунітету. З вас там 380 гривень. Тобто не даю можливості відмовити. Ще кілька схем, як примусити клієнта оплатити більший чек, мені показують уже біля каси. Цей дідусь прийшов по крем від болю в суглобах і просить маленьку упаковку. Крем тільки маленький. Саме маленький чи сирей? Там 20 грам. Вистачить? Головне – посіяти потрібний фармацевту сумнів. А чи вистачить препарату на курс лікування? Зазвичай клієнт починає сумніватись і бере більшу упаковку. Дідусь таки купив тюбик крему на 40 грамів. Удвічі дорожчий за той, який хотів брати спочатку. Наступний прийом, який мені радять запам'ятати, якщо клієнт не знає, що йому обрати, одразу пропонувати найдорожчий товар. Схема проста, але спрацьовує у 70% випадків. Ці клієнти, приміром, навіть не запитали про щось дешевше, а одразу купили найдорожчий в аптеці сироп від кашлю. Какой кашель? Ну, не сухой. А какой день вы кашляете? Да уже давно. Значит, у вас уже мокрый. Я вам даю 247,70. З одного боку, мене дивує така довірливість покупців. Невже так важко запитати, чи є дешевші ліки? Та коли я роздивилась уважно аптечні полиці, то не повірила своїм очам. На вітринах я не побачила жодного препарату вартістю менше 100 гривень. Дешеві медикаменти заховані у шафах, щоб ніхто з клієнтів навіть не побачив їх та не згадав. Ну ви на вітрину виставляєте всі ті, які найдорожчі? Питаємося, так, проти запору. 13.40, ну, я лучше поставлю
Там 225. Я пропрацювала в аптеці лише 2 дні, але цього було досить, щоб дізнатися щонайменше про 10 хитрих схем того, як фармацевти наживаються на нашому здоров'ї. Тож дивіться далі, як примусити аптекаря продати вам ефективні та дешеві ліки, а не ті, за які він отримує премію. А також, з яких вітрин не варто купувати препаратів, щоб не переплатити. Я хочу від вас, щоб ви дали оцінку діям працівників аптек. Сьогодні аптеки фактично перетворилися в супермаркети. Їхнє головне завдання – заробити, а не вилікувати. І саме тому вони пропонують не якісні препарати, можливо, дешевші, а обов'язково дорогі. Ви побачили порушення в аптеці, яку ми показали? Так, звісно, побачив. Що стосовно вашого сюжету, я хочу справді вибачитися перед провізорами. Тобто всі люди різні. І ми не можемо говорити про те, що всі провізори хочуть продати дорожчий препарат. Так само, як ми не можемо говорити, що всі лікарі в Україні, вони є поганими лікарями. Безумовно, ми так і не стверджуємо. Тетяно, ви захищаєте фармацевтів, кажете, що це винятки. А ви не боїтесь, що ви прийдете до аптеки і вас буде обслуговувати така людина, непрофесійна? Я вважаю, що треба звертатися все ж таки до лікаря, і я виступаю за те, щоб максимальна кількість ліків була рецептурною. Все, почула.